з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні у День прапора України ми продовжуємо боронити свою країну від російських загарбників. Та ми неодмінно переможемо. Про головне на цю годину – далі у випуску. Колір свободи та нескореності. 23 серпня Україна відзначає День державного прапора. Вони за кордоном, але їхні серця в Україні. Відкритий продовжує цикл сюжетів про українських біженців, які рятуються від війни за кордоном. Наша історія про дніпрянку Ірину Антоненко та її життя в Англії. Торбинку купив, ЗСУ підсобив. У Дніпрі майстриня створює та продає оригінальні хендмейд-сумки з поліетиленових пакетів. Частину коштів донатить на армію. Про це та інше більш детально. Синьо-жовтий значить вільний. Сьогодні над містом майорить один з найбільших стягів України. Та так було не завжди. Вперше прапор здійнявся 16 липня 1991 року у тодішньому Дніпропетровську. 13-метрову щоглу встановили на площі Шевченка. Захід приурочили до річниці ухвалення Декларації про державний суверенітет України. Того року цей день відзначили як День Незалежності. З тих пір 31 рік поспіль синьо-жовтий пишно віє над містом. І сьогодні ці кольори єднають мільйони сердець у боротьбі за незалежність та європейські цінності. Про стяг гідності та незламності – наш наступний сюжет. На цьому місці 31 рік тому активісти народного руху підняли першу щоглу із прапором, після чого відбулася урочиста ходьба, а потім кілька добове вартування активістів під стягом, побиття їх міліцією та голодування під міськрадою. Нагадування про ці події – ось ця табличка. Тоді прямо під носом у радянської влади була ціла спецоперація. За словами активістів, купити такий прапор у магазині було неможливо. Один з активістів купив приблизно 12 метрів звичайної тканини. У театрі юного глядача виміняв її на синю і жовту. Потім у Сухачівці знайшли майстра-зброєра, який допоміг виготовити щоглу. Та прапор на площі простояв недовго. Залишалась на ніч червоні, а на другу... На третю ніч приїхали менти, трубу сваркою порізали, нас відпихнули, койкому попало по ребрах. Отак було. За право жити під синьо-жовтим прапором боремося і зараз. Після повномасштабного вторгнення Росії ми стали єдиним народом. Херсон, 2 березня. На площі Свободи чоловік розмахує державними прапорами перед ворожими танками. Третє березня. Український прапор замайорів і в Бучі. Його на звільненні від расистів землі підняли українські військові. Місто Буча, 3 березня 22-го року. Піднімаємо український прапор над містом. П'яте березня. Знову Херсон. Місцевий поліцейський на ходу заскочив на ворожий БТР, тримаючи український прапор. А це кадри зі Старобільська, Луганської області. 6 березня місцеві зняли ганчірку ЛНР та замінили її на прапор України. Навіть окупований Маріуполь не здається. У липні місцевий юнак вийшов з прапором України на площу біля розбомбленого Росією драмтеатру. Таких прикладів безліч. Вони доводять нашу незламність. В 2014 році ми його спрятали в Донецьку. Це було дуже прискорбно. Тепер ми можемо його наблюдати хоча б. Це дуже важливо. Синьо-жовтий стяг – символ боротьби за свободу та честь, за право бути українцями. Урочисто підняли прапор сьогодні у Дніпрі. Це той прапор, який майорить, коли наші бійці захищають нашу державу на даний час. І є тимчасово окупована територія, де загарбники встановлюють свої правила, вивішують свої якісь прапори. Але я впевнений в тому, що не за горами той день, коли
над кожним будинком на нашій вільній незалежній Україні буде майоріти саме синьо-жовтий стяг. Синьо-жовтий замайорів і у Кривому Розі. Флагшток у середмісті такий, як і у Дніпрі – 72 метри до неба. Церемонія теж небагатолюдна. На честь свята 14-річним дівчатам та хлопцям вручили перший дорослий документ ID-картки. Цей документ мені дає надію в найкраще майбутнє нашої батьківщини. А мені дає поштовх, щоб вчитися ще краще. До свята вбралася в синьо-жовтий вся Дніпропетровщина. Люди переконані, доки ці кольори розвиваються над Україною, доти ми будемо вільні. Прапор для мене – це все. Це моя країна, де я народилася. Я зараз дивлюся, у мене сльози на очах. А ще я глянула вверх, немає прапора. А потім подивилася туди, який він здоровий, який він гарний. І це вся Україна. Прапор, наш прапор, найкращий. Маленький та великий. На одязі, на транспорті, над будівлями та в небі. Анастасія Вільхова, Ольга Величко, Віталій Правдюк. Open News, телеканал «Відкритий». І ще один прапор розміром 18 на 12 метрів з'явився сьогодні на багатоповерхівці Дніпра. Раніше він майорів на найвищому флагштоці міста. Та тепер отримав друге життя. Розгорнули стяг на фасаді місцеві мешканці. Ним дали помилуватися перехожим, а потім знов згорнули, аби передати волонтерам. Цей прапор ми взяли з флагштоку. Після того, як нас він тут підніметься, його поріжуть і віддадуть на фронт. Тобто хлопці на передовій будуть з українськими прапорами. І дуже важливо, щоб українські прапори були не тільки на передовій, але масово в кожному місті, в кожному будинку, в кожному куточку України. Це непростий момент, який зараз в нашій країні, то це дуже важливий захист, тому що він піднімає дух і патріотизму, і вдячності, і гордості за те, що ми живемо в такій країні. Вільній, незалежній, і який захищає не тільки свою честь і достоїнство, але й весь світ захищає. У Дніпрі об 11:00 було чутно вибухи. Через приліт ракети зруйнований будинок, ще два пошкоджені. На місці утворилася вирва. За інформацією обласної військової адміністрації, рашисти поцілили «Іскандером». Російські війська обстріляли три райони області – Нікопольський, Криворізький та Дніпровський. По Дніпру вдарили ракетою, є й розбиті автомобілі. На щастя, люди не постраждали. Місцеві розповідають, після падіння уламки розлетілися приблизно на 200 метрів. Господарі розтрощеної хати й досі не можуть утямитися, бо, кажуть, сьогодні саме збиралися завітати до приватного дому, але передумали. Бувало таке, що ми тут ночували, приїздили сюди. І от якраз сьогодні, як то кажуть, Бог одвів, що ми сюди не приїхали. Хоча планували дуже. Планували приїхати. Я вважаю, що там, де ми живемо, п'ятиповерхівка, п'ятий поверх, углова квартира в нас, то я вважаю, що там опасніше, ніж тут. Я вважала, що там опасніше. А воно, бачите, як виявилось. Власники пошкоджених будинків також дивом врятувалися. У момент падіння ракети людей не було вдома. Зараз же вони допомагають сусідам, розбирають завали та діляться водою. Єдине, що було, то бажання якось допомогти людям, зрозуміти, яка допомога потрібна і надати її. От перше, що я зробив, це я приніс, ми замовляємо додому воду питну, я їм одразу приніс питну воду, і приніс ще речі. Страшно не було. Також рашисти поцілили вдень і по Нікополю. Російська армія скерувала по місту три дрони камікадзе та 20 снарядів зградів. Внаслідок обстрілу один чоловік поранений, він у лікарні. За словами медиків, його стан середньої тяжкості. Уламками понівечено декілька приватних будинків, зачепило й місцевий водноспортивний комплекс. Тим часом наші військові збили три російські безпілотники-розвідники над областю. Ще два кажани полетіли на фронт. Ці ударні дрони зроблені в Україні. За словами військових, одна з головних технічних переваг таких безпілотників – можливість працювати з відносно дешевими боєприпасами, але при цьому ефективно знищувати дороговартісну техніку окупанта. Адже дрон здатен піднімати до 20 кілограмів снарядів різного типу. Кажани закуплені за гроші дніпрян та інших небайдужих. Збирали через благодійний фонд ТАПС. До цього захисники вже отримали 4 такі пташки. Збір коштів триває.
Мої вітання тільки для перемоги. Все, забирай. Дякую. Вони можуть прилетіти незамітно на великій швидкості і на великій висоті, перенести снаряд, скинути, і їх не буде помітно в небі. В принципі, якось вони будуть розвідзахищені, не будуть подаватися в засоби РЕБ. Сьогодні ми передали для наших славетних морпехів ще два ударних дрона «Кажан». Це додаткова допомога для того, щоб наші хлопці могли ще більше бити ворога. І ми далі будемо допомагати нашим бійцям, Збройним силам України. І прошу всіх долучатися до наших ініціатив мерії та координаційного штабу Дніпра. Офіційно працевлаштовуються, знаходять житло, вчать мову країни, яка їх прихистила. Це про українців, які через російське вторгнення виїхали з України і намагаються адаптуватися на новому місці. Ірина Антоненко з Дніпропетровщини виїхала до Великобританії із сином та батьками. Дорога була довгою. Спершу тиждень діставалися до кордону України. Потім місяць чекали на візу в Молдові. До Англії прибули наприкінці квітня. За два місяці Ірина знайшла роботу. Каже, працює не за фахом, але задоволена. Її компанія не лише дала шанс їй, але й активно допомагає Україні. Яке воно – життя за кордоном та про що мріють українці, які залишили серце вдома? Наш наступний сюжет. До Англії українські біженці можуть потрапити за двома програмами – «Будинки для України» та «Програма допомоги сім'ям з України». Перша розрахована на українців, які не мають родичів в Об'єднаному Королівстві. Правда, аби потрапити до країни, потрібен спонсор, готовий надати своє житло не менше, ніж на 6 місяців. За цією схемою українці можуть в Англії працювати, навчатися, отримувати медичну та фінансову допомогу протягом 3 років. Єдине – знайти спонсора людина має сама. Ірина Антоненко з близькими приїхала за родинною програмою. В країні вже багато років мешкає її сестра, яка й прихистила їх на перший час. Але одразу по прибуттю Ірина почала шукати роботу. Життя в Британії доволі дороге. Тут для того, щоб навіть щоб мати змогу орендувати квартиру, треба пройти ряд перевірок, в тому числі і ряд фінансових перевірок і право на працю. Якщо ти тут офіційно не працюєш і не маєш офіційного доходу, то тобі ніхто житло не дасть в оренду. Ірина з сином та батьками мешкає у Нортгемптоні. І вже понад місяць жінка працює. Вона адміністраторка з логістики у великій компанії. Знайшла роботу сама, на ярмарку вакансій. Підійшла до роботодавця, відправила резюме, пройшла співбесіду. Потім Ірина підтвердила свій рівень англійською. Жінка зізнається, ще складно, але у вересні в неї за планом ще одні безкоштовні мовні курси. На роботі її розуміють. І хоч в кожного з англійців свій акцент, вона до 90% також тямить, про що говорять колеги. Робочий день стандартний, звучить 8 до 17, але перерва лише півгодини. Я вважаю, що Аріна чудово виконує свою роботу і є чудовим доповненням до нашої компанії. Перші 2 дні після приїзду транспорт для українців безкоштовний. Потрібен лише паспорт і квиток на літак з датою перетину кордону. Соціальні виплати залежать від програми, розповідає Ірина. Її родина, навіть попри те, що їх прихистила рідня, має право на всі виплати, як і британці. Зокрема, від джоб-центра, по-нашому – центру зайнятості. Як тільки ти перетинаєш кордон, ти маєш право податися на цю виплату, і вже протягом першого місяця ти її отримуєш. Також є виплати для мам на діток, в залежності від того, скільки діток. Я, наприклад, у мене один син, я отримую 87 фунтів щомісяця. Назар, син Ірини, закінчив в Україні 5 клас, але в Англії довелося знову йти до школи, бо там вчаться до середини літа. Жінка каже, англійська в нього була невисокого рівня, але він швидко адаптувався. Зараз підтягує мови та готується переступити поріг вже середньої школи. У мого сина було 2 випускних. Класно. Він минулому році мав випускний з початкової школи в Україні, і в цьому році він знову мав випускний з початкової школи, але в Британії. Він в мене такий талановитий хлопчик, навіть йому за цей короткий термін, що він навчався в цій школі, йому дали диплом як геніальному математику.
Ірина зізнається, вона вдячна і країні, яка її прихистила, і компанії, де їй дали роботу. Тим більше фірма допомагає ЗСУ і згуртувала навколо себе інших. Англійці збирають гуманітарку, вже відправили не одну вантажівку життєво необхідним для українців – речами особистої гігієни, ліками, дитячим одягом, продуктами. Крім того, компанія Ірини купує і переправляє в Україну машини для українських захисників та спецтехніку для рятувальників. Там Україна! Ми робимо все можливе і продовжимо робити усе можливе для людей з України. Як зазначив Борис Джонсон, ми повинні разом допомогти українцям перемогти у війні з Росією і людям, які приїхали з України. Тому для нас має велике значення турбота про Україну та українців. В Нордгемптоні зараз живуть співтисячі українців. Влада та бізнес організовують для них благодійні ланчі. Люди спілкуються та говорять про допомогу біженцям. Зараз українська спільнота готується святкувати День Незалежності України. На концерті зіграє на фортепіано і син Ірини Назар. Я люблю Україну, я мрію про повернення, мрію про найскорішу перемогу. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Задля безпеки пасажирів у Дніпрі поїзди метрополітену проходять щоденну перевірку. Візуальний огляд, технічне обслуговування, заміна приборів та витратних матеріалів. Такі етапи проходить транспорт метрополітену, перш ніж стати на колії. Завдяки цьому рух поїздів стабільний, своєчасний, а головне – безпечний, зазначають в електродепо. Щоденно на ретельну перевірку ремонтників потрапляють майже 5 поїздів. В залежності від пробігу розділяється технічне обслуговування на різні об'єми. При огляді Т1 проводиться візуальний огляд деталей і вузлів рухомого складу, перевіряються деталі на нагрів і дається готовність составу до подальшої експлуатації. При ТО-2 додатково вже розводиться поповнення смазкою вузлів. Ця бригада слюсарів ділиться на певне обладнання. Наприклад, є слюсарі з ремонту механічного обладнання, пневматичного, електричного та за ремонт двигунів. Тобто кожен з них виконує певну роботу у своєму типі обладнання. Кожен дивиться за строками ревізії обладнання, там при потребі він знімається обладнання, проводить ревізію або ремонт. За спасибі! У Дніпрі майже 2000 людей з інвалідністю безкоштовно отримали протези. Засоби реабілітації отримали ті, хто звернувся до управлінь соцзахисту населення міськради або онлайн через особистий кабінет. Необхідне для повноцінного життя можуть одержати і переселенці, у яких є статус ВПО. Для цього треба надати необхідні довідки. Зручно та швидко це можна зробити в особистому кабінеті на порталі Централізованого банку даних осіб з інвалідністю. Аби зареєструватися, треба заповнити стандартну форму. Далі подавати заявку на отримання необхідного засобу. Вона надсилається із пакетом документів, завірених електронним підписом. Обрати візок, милиці, ходунки, ортопедичне взуття або протез можна з інтерактивного каталогу. Після чого укладається договір з підприємством. Фінансування – державним коштом. За чим я звертаюся? Там протез мені треба, там, чи мені милиці треба, чохли, там, ну, все те, що мені треба, то саме потрібно. Да, мені надається це все, так сказати, в ті терміни, які написані, записані. Я вже інвалід 29 років. Ну, а сьогодні мені запропонували це як особистий кабінет, чи як воно там щось в електронному вигляді. Особа з інвалідністю просто не буде йти там кудись виходити з дому, якщо в неї немає такої можливості, або ж ну просто не захотіла, а скористалася таким способом подачі документів. Це дуже швидко. Це буквально там ну на протязі там 2 тижнів і заключаємо договір. Головне, щоб особа з інвалідністю визначилася, що їй потрібно, щоб це все її задовольняло, щоб засіб реабілітації був сумісний, тому що буває ну не один засіб, а декілька, наприклад, вони повинні між собою бути сумісні згідно медичних показань.
Таланту українців немає меж, вміють дивувати. Так дніпрянка Світлана Возниця створює красу власноруч, плете незвичайні жіночі торбинки з поліетиленових пакетів. Так-так, вам не почулось. І таке наші українські жінки можуть. Від рюкзаків до шоперів – стильні, зручні, а головне – міцні аксесуари на будь-який смак. Про оригінальний хендмейд – далі Вікторія Вахрушина. В'язання – то моя розрада. Так про своє хобі каже майстриня Світлана Возниця. Жінка працює на Придніпровській ТЕЦ, а кожну вільну хвилинку приділяє в'язанню гачком. Вже 5 років це її невід'ємна частина життя. Та хендмейд не зі звичайних ниток, а зі сміттєвих пакетів. А починалось це, каже жінка, з її старої сумочки. Я обв'язала її ручки. Чому саме з пакетів? Я довго думала, яким матеріалом це зробити, бо ну, щоб не відрізнялося від кожи. Ну, та ідея виявилася вдалою. Вони мені ще довго прослужили її, то потім я її обв'язала повністю. І з цього почалося. Потім мені захотілося щось новеньке для себе. Я їх нав'язала багатенько і кожного разу. Ну, якби, люблю експериментувати. Виготовляє таких крихіток від 1 до 2 тижнів, адже, каже, робота кропітка. А для творчого процесу потрібні пакети об'ємом 30-60 літрів, ножиці, лінійка та гачок. Кожну річ виготовляє з любов'ю. Плете і шопери, і жіночі торбинки з візерунками. А ще з поліетиленових пакетів, каже майстриня, виходять непогані килимки, великодні кошики та навіть лежанки для кицьок. Спочатку я розкладаю пакетики. Потім я їх згортаю поперек. За допомогою лінійки я відмірюю відрізки необхідної ширини. Потім нарізаю на ось такі полоси. Виходять ось такі кільця. І далі я їх з'єдную між собою. Це виходять нитки. Потім я це все змотую у клубочки. А далі до своїх плетених торбин додає фурнітуру, підкладку і готово. Така сумочка, каже майстриня, нічим не гірша за шкіряну з крамниці. А ще міцна та радуватиме довго, переконує Світлана. Така сумочка прослугує від 2 років, це точно, ну, 2-5 років. Вона дуже практична. Чому? Вона не промокає, витримує будь-які погодні умови. Взимку вона не дубіє, тобто, ну, вона м'якенька така здається. Ну, проста в використанні і в уході. Тобто її можна і попрати, можна протерти. Плести почала для себе, а потім посипалися замовлення з різних куточків світу. Завдяки своїй творчості майстриня допомагає нашим ЗСУ, бо там теж потрібна і зброя, і багатько сміттєвих пакетів для ворога. Я свої роботи викладаю себе на сторінці у Фейсбуці. Ось ті сумки, які на продаж йдуть, які, за які я отримала кошти, я 10% прираховую на ЗСУ. Тож допомогти нашим захисникам пришвидшити перемогу можна, зробивши замовлення через соцмережі майстриня. Дніпрянка обіцяє поповнювати колекцію патріотичними аксесуарами. Ціна залежить від розміру та об'єму роботи. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Без десятків паперових книг, а отже й без важких портфелів. У Дніпрі першими в Україні ввели безкоштовну онлайн-платформу зі шкільними підручниками. Нині на ній завантажена більш ніж 1000 книг. Також доступні аудіозаписи. Та у профільному підприємстві кажуть, кількість навчальних матеріалів ще збільшуватиметься. Аби ними користуватися, достатньо реєстрації. Це онлайн-портфель, який буде знаходитися у кожного учня нашого міста. За посиланням mybook.dniprorada.gov.ua. Зайти туди можуть будь-хто. Для реєстрації потрібно прізвище, ім'я, по батькові, обрати номер школи, обрати номер класу та обрати місто, в якому ви навчаєтесь. Після того автоматично одразу ж буде надано логін та пароль, за яким будуть заходити до свого особистого кабінету учні. Доступ до безкоштовної платформи з підручниками також планують надати іншим містам України. А займатися за онлайн-книжками школярі зможуть навіть, коли закінчиться війна. Зараз дуже багато дітей, які покинули нашу країну і фізично не зможуть отримати підручники у школах. Тому такий онлайн-портфель для них буде просто рятівником.
Обійми заряджені на перемогу. Таку благодійну акцію влаштували у Дніпрі. Кожен охочий міг обійняти людину з відповідним написом на табличці і пожертвувати кошти на ЗСУ. У такий спосіб активісти збирають на тепловізор. А ще кожен може залишити побажання з теплими словами для наших захисників на прапорі. Стяг разом із тепловізором потім відправлять на передову. Незалежність починається з нас. Про це завтра у Дніпрі нагадає акція-інсталяція, присвячена незалежності України. Розпочнеться вона з підняття синьо-жовтого прапору як символу свободи та гідності. Під ним розташують інтерактивний арт-об'єкт – чистий аркуш із стрічками. На них кожен зможе написати, що саме для нього значить незалежність. Відтак, акція стане найкращим способом нагадати всім про неприпинну боротьбу українського народу за свою свободу, воду, честь та гідність. Долучитися до акції зможе кожен бажаючий. Ми запрошуємо залучитися до акції усіх охочих та вкласти своє тлумачення незалежності. Під прапором буде розташований арт-об'єкт, це літери UA, які будуть символізувати чистий аркуш, нашу свободу, де кожен мешканець міста Дніпра зможе написати своє бачення та своє тлумачення незалежності, звільнитися від усіх залежностей. І тим самим ми з вами отримуємо тверде суспільне бачення незалежності нашої рідної країни. Маршрут у формі тризуба. У канадському місті Едмонтон провели велозабіг та ходу на підтримку України. Акцію присвятили Дню Незалежності. Маршрут велопробігу склали так, щоб у результаті утворився тризуб. Таким чином учасники вшанували наших захисників, які сьогодні мужньо боронять незалежність і свободу України. Команда «Відкритого» ще раз вітає із Днем прапора. А я нагадую, Служба безпеки України закликає бути пильними. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, обмежуйте відвідування масових заходів, дотримуйтесь комендантської години. Тож будьте особливо обережними у ці святкові дні. Ми вистоїмо. Ми – мужня країна, Україна.